Якой халери ви двоє робите? Скидай свою сраку вниз, хлопча, ти так само. Niech to, bo niech тебе згоріло, синку! Не, сару! Ти лжеш мене! Я бачив, як ти глядів на гэтага пекнага рекрута і збуджався! Так, сару, не, сару! Кожний скидайте страхи вниз, хутка! Зложай! Якої хвороби, хлопці, ви думаєте, що гэта чаровний вирай? Сморгаєте джинджики, бо гэта чортова рука! Ви двоє, певно, хочете посмактатися в правому мужчині, так на колені смакчите, да, пошні кроплі мої хоті, да тут як моє корення виселиться. Хутка! Не слухані, га? Гэта дарма. У мой штаб, хутка! Руш, руш, руш!